Привіт! Мене звати Роман Пашковський, я фотограф. За останні 2 роки моя фотографія, в принципі, змінилася, тому що до повномасштабної війни я здебільшого знімав в студії портрети, такі, які ви бачите в моїй студії, які оточують мене. Але у мене з'явився такий новий напрямок – це документування. Я зараз їжджу іноді як волонтер на схід, на південь, в деокуповані наші міста і спостерігаю за цим, документую, фотографую. Тобто в моєму житті з'явилася документальна фотографія, і я подався на грант, який отримав, і грант на створення нових проєктів, і цим я зараз займаюся. Натхнення для мене – це те, чим я займаюся, те, що я люблю. Фотографія – це, мабуть, єдиний такий мій енергетичний потік, в якому я черпаю натхнення. В своїй роботі найбільше я люблю процес. Від банального заряджання плівку в камеру, фотографування, ти не знаєш, що там вийде, потім очікування цієї плівки зі проявки, потім ти її скануєш, потім ти її дивишся. Тобто такий шлях від погляду в камеру до самого зображення, дуже довгий шлях, і мені оцей довгий шлях найбільше подобається. Я ніколи не задоволений результатом на 100%, такого немає. Якщо я задоволений результатом на 100%, то далі нема куди рости. Людина, яка в кадрі, бажано, аби була впевнена в собі. То якщо людина впевнена в собі, то в кадрі вона виглядає просто, особливо нічого не треба робити. Камера сама, тобто ти наводиш камеру на людину і відбувається магія. Оце якраз та хімія, яка от виникає в ту секунду. Технічні штуки взагалі у мене не так важливі, але вони в мене є. Якщо ви бачили мою камеру, вона максимально аналогова, там просто навіть немає нічого, куди воно включається. Але в мене є сканер, завдяки якому я сканую ці негативи. Але для того, щоб цікавіше це все переглядати і якісніше обробляти в подальшому, мені потрібен монітор. Тобто монітор – важливий гаджет в моїй роботі. Першочерговий критерій для мене – це те, щоб зображення на моніторі і на девайсі, ноутбуці, наприклад, були однакові. Враження в мене від монітора дуже позитивне. Він виглядає дуже сучасно, стильно. Мені подобається, що в нього матовий екран. Це класно, тому що картинка, наприклад, якщо там десь працювати біля вікна, воно може відблискувати і заважати. А коли матове зображення монітору, то воно дуже так розсіює, і картинка рівномірна по всьому полю монітор. Це мені дуже сильно подобається. Монітор і гаджет мають обов'язково бути однакові по кольору. Це дуже важливо. У Samsung є функція Smart Calibration, і достатньо смартфону для того, щоб налаштувати ці кольори, які будуть такими самими, тобто вони будуть однаковими на двох девайсах. Це для мене не супер важливо, але я впевнений, дизайнер який, або ілюстратор, який малює, оці моменти прям дуже важливі. Монітор Samsung можна підключати до різних девайсів, не тільки до Windows, але й до Mac. І це зручно. І не втрачається ніяка роздільна здатність, він так само показує 5К, все передає дуже чітко, тому мені подобається. У мене Mac, і він під'єднався взагалі ідеально. От вони просто одне для одного створені. Переді мною дуже великий монітор, в якому ще й додатково є камера з великою теж роздільною здатністю 4К, завдяки якій можна проводити конференції, і люди, які на тебе будуть дивитися з різних куточків планети, будуть просто розуміти: вау, клас! Наче як ти прямо присутній.
Це класно. Я люблю розбивати робочий простір. Тобто на ноутбуці в мене одна програма відкрита. Тут у мене, наприклад, може бути Photoshop, в якому я оброблюю зображення. Тут у мене сканується щось або якийсь дивлюсь ютубчик. Тобто воно прям дуже класно і ергономічно розбиває весь простір робочий. Дивіться, я вам можу показати. Тут є пульт, але не просто так я вам показую, як красивий пульт біленький. Тобто тут є функція Smart TV, і завдяки якій можна, коли ти попрацював, або, наприклад, якщо ти займаєшся відео і поставив свою роботу на рендер, я можу спокійно включити Smart TV, включити якісь відео, і в нього непогано так залипнути, забути про свою роботу, звісно ж, тому що відео буде довше тривати, і рендер може вже закінчитись. Це кайфово. Звісно, рекомендував. По-перше, можна створити свій простір. По-друге, зображення, якщо вивести на монітор, це набагато зручніше, ніж дивитися його на ноутбуці. У мене ноутбук 16 дюймів діагональ, але є 13 дюймові. Вони ще менше. Куди ж там те, що роздивишся? Ну, це незручно. А так, в тебе величезний монітор, на якому все можна подивитися, переглянути, обробити. І вони разом між собою з'єднані, колір співпадає, калібрація, все налаштовано. Тобто просто насолоджуюся життям, по факту.